У Кропивницькому нагадують, як поводити себе під час повітряної тривоги. В Олександрії збирають гроші на амуніцію захиснику, а в Новоархангельську працевлаштовують переселенців. Далі розкажемо про те, чим жила Кіровоградщина цього тижня. Вітаю в етері телеканалу «Вітер». Рятувальники нагадують, як правильно реагувати на сигнал повітряної тривоги, якщо вона застала людей у торговельному центрі. Роблять це, аби не повторилася кременчуцька трагедія з постраждалими в ТРЦ. Тож, як діяти у разі ракетної загрози – дивіться далі. З першими звуками навчальної сирени покупці Кропивницького супермаркету прямують до виходу. Персонал у підсобку. На касі утворюються черги. Покупці бажають завершити покупку. На час повітряної тривоги каса закривається, товар залишається. Хтось обурюється. Сказали, що зараз нас швидко розрахують. Це експеримент. Але більшість правил дотримуються. Знаєте, я із Бучі, так що так, я дотримуюся. Після трагедії в Кременчуцькому торговому центрі навчання проводять по всій країні. Проводимо також інструктажі з власниками таких будівель, нагадуємо, як вони повинні діяти у цьому разі. Рекомендуємо зачиняти торгівельні центри. В цьому супермаркеті укриття немає, тому людей просять вийти з приміщення до найближчого сховища за кількасот метрів. Його адреса вказана на вході в магазин. Керівниця магазину говорить, так людей евакуюють і під час справжньої тривоги. Іноді по 4 рази на день. На сирени реагують попри те, що це позначається на торгівлі. Зменшення виторгів, зменшення на людей в магазині. От що ми будемо жити? Не знаю, будемо кушати. Рятувальники попереджають, якщо власники і працівники ТРЦ не реагуватимуть на сирену, і це призведе до трагедії, проти них відкриватимуть кримінальні провадження. Юлія Бабак, Артур Переханян. Телевізійні новини CBN. Майже 10 тисяч гривень зібрали випускники Олександрійського колегіуму для захисника України «Влада», який закінчив цей заклад 6 років тому. Збір влаштували прямо під час церемонії вручення атестатів. З благодійниками та самим героєм поспілкувалася наша Євгенія Ніколаєва. Вчорашні учні 11 А, 11 В та 11 Г класів колегіуму вирішили віддати свої кишенькові кошти на придбання амуніції для військового. Ми вирішили підтримати наших співвітчизників, хто як може. Тим паче, це наш випускник нашої школи. Завдяки цьому ми отримуємо в цій школі зараз атестати. Потреба придбати спорядження виникла через те, що обмундирування «Влада» було втрачено під час бою. Тоді ж він отримав уламкове поранення. Від мами мого випускника я дізналась про його поранення і про те, що на даний момент потребує матеріальної допомоги для того, щоб зібрати амуніцію, яка згоріла під час боїв в гарячих точках. Це випускник нашого закладу 2016 року. Людина з активною позицією і завжди готовий прийти на допомогу. Вже наступного дня класна керівниця передала «Владу» кошти. Захисника щойно виписали зі шпиталю, і він на добу приїхав додому. Це від наших учнів, від моїх теперішніх випускників. Люблю вас всіх. Хочу висловити слово вдячності своїй рідній школі, в якій провів я все своє життя, все своє юнацтво, Олександрійському колегіуму та всім причетним людям, які брали участь у збиранні коштів на військову екіпіровку. Разом ми сила, разом ми переможемо. Слава Україні! Влад – кадровий офіцер Національної гвардії України. Найближчим часом він знов вирушає в одну з найгарячіших точок – звільняти Харківщину. Євгенія Ніколаєва, Анастасія Гугленко, телевізійні новини CBN. Вимушено покинули свої домівки, втім знайшли новий прихисток і робоче місце. Двоє лікарів із Краматорська і Бахмута працюють у Новоархангельській багатопрофільній лікарні. Заклад поповнився ендокринологом та хірургом-ендоскопістом. До спеціалістів пацієнти з околиць вже вишукувалися у чергу. Чи воліють залишитися тут лікарі? Далі у сюжеті. Юрій Євдокимов до Новоархангельська приїхав із Бахмута Донецької області. У рідному місті впродовж 10 років працював хірургом-ендоскопістом, поки Росія повномасштабно не вторглася в Україну. Усі мої колеги по всій
України. Хто де? Обирав, шукав роботу. Дуже мені сподобався головний лікар. Приїхав, подивився. Жив у лікарні спочатку, місяць працював, потім родину перевіз. Вже тут усі разом. Тепер з сім'єю Юрій орендує житло у громаді. Умови праці у Новоархангельській багатопрофільній лікарні влаштовують. Апарат новий, дуже гарна якість досліджень. Люди узнають потрошки. Та зараз вже розписано на тиждень точно. Черга із пацієнтів вишикувалася й до нової лікарки-ендокринологині із Краматорська. Наталія Пахарєва має 11-річний досвід. Також проводить і ультразвукові дослідження щитоподібної залози. А лікарня оснащена сучасним апаратом діагностики. Коли знайшла об'яву, написала, там було, ну, як резюме ставить. Мені лікар передзвонив, майже 2 хвилини не пройшло. Я думаю, що вони були дуже зацікавлені у спеціалісті. Коли ми з ним поспілкувалися, з Віктором Павловичем, він каже, приїжджайте, не думайте, у нас все добре, ми знаходимося в центрі Європи. Це його були слова. Ну, ми так подумали, почитали ще трошки про село, про все, де знаходиться лікарня. Такого спеціаліста люди тут потребували. Не жалкуємо, що приїхали, бо люди дійсно потребують тут ендокринологічної допомоги. В районі дуже багато хворих на цукровий діабет. Дуже багато хворих, у яких є синдром діабетичної стопи. Дуже багато хворих, у яких вперше виявляється гіпотиреоз, тобто це важкі захворювання з недостатком гормонів щитоподібної залози. Лікарка каже, умови життя і роботи її влаштовують. Проте втримати спеціалістів тут важко, каже головний лікар Віктор Лавренчук. Через недостатнє фінансування з боку держави зарплату медики отримують із затримкою. Ми подали об'яви кругом, якщо до нас звертаються, ми нікому не відказали, ми беремо всіх. Ну, згідно постанови Кабінету міністрів, ми беремо всіх. Хоча забезпечити всім необхідним, у нас немає змоги. Нам потрібен ще лікар, терапевт, потрібен фтизіатр і дуже потрібен анестезіолог. Ще один анестезіолог. Це зараз проблема не тільки в нас, це кругом. Ну і зараз до нас на підході має ще приїхати лікар-травматолог. Це теж він сам місцевий, мають приїхати, але вони не можуть ніяк із Херсона вискочити. Самі ж лікарі-переселенці запевняють, фінансове питання для них наразі не так актуальне, як можливість допомагати хворим. Коли ти був там, де війна, і ці гроші, це вже на другий план відходять. Головне, що є житло, спокій, є праця, і рано чи пізно ці гроші все одно їх віддадуть. Але що ж сидіти? Треба працювати, життя ж продовжується. Люди також хворіють, війна війною, але патології дуже багато. Голова Новоархангельської громади Юрій Шимановський каже, працюватимуть над тим, аби забезпечити спеціалістів власним житлом. Є такі, що їм подобається тут. Буде максимально. Є такі, що немає куди вертатися, що там їхні домівки. Зараз поки на квартирах стараємося оплачувати комунальні послуги, оплачувати вартість житла. І будемо працювати над тим, щоб викупити квартири. До 1 вересня в громаді планують придбати першу квартиру для медиків-переселенців. Приватизувати її можна буде, якщо лікар пропрацює у громаді впродовж 10 років. Марія Тарасенко, Сергій Баранюк, телевізійні новини CBN. Тарифи на електроенергію для населення підвищувати не будуть, повідомили в Кабінеті міністрів. Це стало можливо завдяки рішенню уряду заморозити вартість комунальних послуг, тарифи на які перебувають у сфері його впливу. Нагадаємо, раніше Кабінет міністрів запропонував Верховній Раді встановити мораторій на підвищення тарифів на тепло та газопостачання протягом дії воєнного стану та на півроку після його завершення. Маємо сьогодні низку важливих рішень на нашому засіданні. Одне з них про заморозку будь-якого підвищення тарифів, які перебувають в сфері відповідальності уряду. Це, зокрема, стосується і тарифів на електроенергію. Жодного підвищення до людей зараз не планується і не передбачається. «Дай лапу» – єдина громадська організація, що допомагає безхатнім тваринам у місті Знам'янка на Кіровоградщині.
Півроку тому в приміщенні центру сталося задимлення і більшість тварин загинули. Втім, волонтери продовжують допомагати чотирилапим. Детальніше дивіться у нашому сюжеті. Єдиний центр, що допомагає безхатнім тваринам у Знам'янці, заснувала Богдана Стоян. Тут тваринам роблять щеплення, лікують, стерилізують та знаходять для них родини. Чотирилапим дівчина допомагає понад 10 років. Нині в притулку дай лапу півсотні підопічних. Втім, волонтерство починалося з постів у соцмережах. Десь знайшла виводок, прилаштувала, десь перетримку шукала, а потім, от я забрала кошенятку додому, ніхто не бере. Фотографуєш, виставляєш відео, ніхто не бере. Залишилося одне. Друге, третє. І я розумію, що в мене їх вже там 10 у дворі. Це створює проблеми певні. Чоловік там буркотить, що досить вже, а як я вже можу зупинитися, якщо їх викидують і викидують. Волонтери активно ведуть соцмережі, знімають відео тварин до та після лікування, беруть участь у святкових заходах міста. Усе, аби показати, що навіть безпородні пухнастики красиві та лагідні і заслуговують на люблячу родину. Це наші вечорниці, де найкращі дівиці, ходи подивиться, які в них паляниці. У громадській організації працює четверо жінок та один хлопець. Дмитро Махиня, 11-класник, годує та доглядає за тваринами, допомагає у стерилізації. Обробляти рани та робити уколи, так щоб тваринам не було боляче, вони не брикалися. Хочу піти навчатися на ветеринара. Так і продовжити допомагати. Кілька років тому для потреб центру волонтери облаштували старенький будиночок родини Богдани Стоян. Втім, півроку тому в центрі сталося задимлення, і вночі 40 тварин загинули. Продовжувати діяльність притулку тут морально важко, тож більшість підопічних центру волонтери тримають в своїх домівках. Тут зараз 7 собачок залишилося, тут було їх набагато більше, я їх трошки пороздавала. Це вже ті, які, є таке поняття, не годяться. Тобто ця, наприклад, глуха. Оце морі красотка, дуже б хотіла її прилаштувати, але вона курей їсть, котів їсть. Все, їм нічого не можна, люди таке не люблять, вона зі мною. Наразі волонтери шукають нове приміщення для притулку. Кількість підопічних тварин під час війни зростає, а охочих допомагати меншає. Тож зоозахисники постійно потребують фінансової підтримки. Яна Семенюк, Анна Гончаренко, Сергій Баранюк, телевізійні новини CBN. На цьому все. Більше новин знайдете на нашому сайті, YouTube та телеграм-каналах. Ми вже готуємо для вас наступні випуски, тож бережіть себе і своїх рідних. До зустрічі!